Волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО, що в Тернополі, прозвітували про свою роботу. Вони також розповіли про потреби військових та про наступні свої кроки. Деталі у сюжеті. Нещодавно вони повернулися зі Сходу. Традиційно возили допомогу хлопцям на передову. Проїхали 4 тисячі кілометрів. Побували у Щасті та провели разом з бійцями кілька днів. Ця поїздка більш корисна була інформаційною. Також ми відвезли туди ще форму в великій кількості. Так само були берці, так само ж резинові чоботи, вже потреби пішли, тепле термобільо пішло в рух, теж зараз холодає, ну час від часу погода міняється, в більшості вже на холодну йде, тому просять теплу термобілизну. На даний час хлопці не задоволені цією ситуацією, що створилась в країні, що їм не дають ні команди, скажімо так, ФАС, ні команди СТОП, і ні туди, і ні сюди. Крім одягу та продуктів, волонтери доставили два автомобілі бійцям 44-ї та 92-ї бригад. Придбати машини допомогла українська діаспора в Італії. Долучаються до збору коштів на авто і українці в Америці. Ми плануємо придбати ще не один автомобіль, але просимо людей бути небайдужими, оскільки автомобіль – це є така річ, такий засіб, який, в принципі, на передовій дуже потрібен. І попередній раз, коли хлопці побачили, як на їхніх очах знищений був транспортний засіб, ми зразу почали збирати кошти для того, щоб їм зараз, ми зараз їм віддали автомобіль, і вони мають чим пересуватися, довозити боєприпаси, отримувати передачі і просто інколи вивозити поранених з передової. Серед потреб військових – традиційно тепло і термобілизна, взуття, зокрема гумові чоботи, рукавиці і балаклави, з техніки – генератори і бензопили, обігрівачі. Окрім того, хлопці часто просять чогось смачненького, тобто таке як печиво і домашні тушонки, це теж для нас завжди раді таке приймати, і шоколад, на зиму особливо. І медичні засоби, такі як протизастудні, протигрипозні, протинасморку, протибронхітів теж, тому що хлопці будуть мерзнути, будуть хворіти, так як і минулого року, і чаї з трав теж дуже радо приймаємо, це будь-хто може навіть на дачі в себе таке мати, якісь там м'яти, липи, це кожен вдома навіть має трішки. Також волонтери заперечують свою участь у наступних місцевих виборах. Чимало їхніх колег кинулись у політику та полишили волонтерство. Тож роботи у логістичного центру лише прибавилось, а пожертв для військових усе менше. Волонтери називають нинішній час найбільш кризовим, а допомогти усім, хто до них звертається, просто не мають змоги. Тому допомагати закликають кожного, а особливо представників влади. Фактично за 14 днів ми прийняли аж 550 гривень. Ну ви розумієте, що це нуль. Це за 550 гривень, це і одна пара берців і все, що ми прийняли. Навіть не пара, так. Ми зараз почали, ми довго, у нас були збори знов, 12 годин тривали збори з переривами в 2 дні. Ну ми дійшли до того, що волонтерство, так, воно напевно потрібно. Але вже влада має щось почати і думати, і як забезпечувати хлопців, бо це якась фантастика перетворюється, ця вся справа. Волонтери готові запропонувати свій досвід і безкоштовну працю, а від небайдужих все ж очікують фінансової підтримки.